У Гомелі пройшов 9-й обласний форум лідерів дитячого і молодіжного руху. У розгар осінських канікулів самі активні школьники приїхали у обласний центр для обміркування своїх нових ідей і пропонов. Ініціативи огучувалися на тематичних секціях і експертних платформах. З подробязностями Євгенія Кухаронок. 9-й обласний молодіжний форум проходив під назвою «Лідери 21-го стагоддя. Новий формат». Символічно, що його проведення супало со святкуванням вікового юбілею ВЛКСМ. І, звісно, не обійшлося без успомінів об молодих лідерах минулого стагоддя. На одній з інтерактивних пляцовок форуму був організований відкритий діалог на тему, що корисного сьогодні можна отримати з опыту діяльності Комуністичного союзу молоді. Ні в якому випадку ми не повинні ніколи критикувати то покоління, яке було раніше. Там, в 20 веке, те ребята, которые в вашем возрасте делали трудовые дела, трудовые подвиги, в годы Великой Отечественной войны отдавали жизнь для того, чтобы мы с вами мирно жили. Они отдавали абсолютно все. Зараз в Україні активно підтримується молодіжний парламентаризм. У рамках проєкту «Городи дружелюбні дітям і підліткам» у 4 райцентрах нашого регіону вже створені школьні парламенти. Наступний крок – сформувати такий ж молодіжний представничий орган на обласному рівні. На форумі це питання узнімалося. Удільникам вдалося обміркувати можливий формат, компетенції і накірунки роботи регіонального парламента. Засталося реалізувати. В рамках нашего форума мы исходим из того, что инициативы предлагает молодежь, а взрослые педагоги координируют, направляют, подсказывают, где-то помогают. Окромя пропонов новых идей, на секциях молодые лидеры делились выниками реализации своих проектов. До прикладу, у Житковицком районе школьники по особистой инициативе вырашили ознайомиться с самыми запотребованными профессиями на мясцовых предприемствах. Совсем недавно в моем районе в Житковицком был реализован проект под названием «Шаг в профессию». Мы с ребятами посещали различные заводы, предприятия, организации, на которых могли переговорить с трудящимися и узнать что-то интересное о какой из либо профессии. Ребята уже поняли, в каких сферах они могут работать, а в каких все-таки нет и в каких они себя не смогут реализовать. Форум лідерів став стартовою пляцовкою для реалізації нових ініціатив. Підтримка проєкту з боку одногодку і педагогу повинна поштурхнути молодих лідерів до ще більш упевненого уділу у житті і розвитті регіону. Євгенія Кухаронок, Ігор Марищенко, телерадіокомпанія «Гомель».